Да, чую. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваші перші емоції, ваші перші коментарі щодо того, що двоє наших політв'язнів, двоє представників кримсько-татарського народу сьогодні отримали волю? Ну, я считаю, это должный результат. Это потому что все, что творилось вокруг них, это был фарс. И по-другому, я думаю, не могло бы быть. Конечно, я очень доволен. Я рад за этих людей, потому что они показали несгибаемость, свою несгибаемость, тем самым показали несгибаемость народа. Я очень рад за них. Як гадаєте, чому Росія пішла на таке звільнення, оскільки ані Ільмі Умеров, ані Ахтем Чийгоз, вони не просили Володимира Путіна про помилування? Чому Росія їх віддала? Про що це може свідчити? Вы знаете, у меня создается впечатление, что у России из-под ног уходит почва. И все, что Россия наломала дров, она потихонечку должна наводить порядок, должна уходить назад. И я думаю, это первые шаги, весомые шаги, которые говорят, что все-таки в Россия, наверное, хотелось бы так думать, что она пересматривает свою точку зрения в отношении оккупации Крыма. Як ви гадаєте, кажете, що переглядають свою позицію щодо окупації Криму? Як ви гадаєте, дійсно є ймовірність, що колись російська влада визнає, що Крим анексований і окупований саме Кремлем, на вашу думку? Ну вот это правительство, которое сегодня верховодит, я думаю, там этого осознания не произойдет. Я думаю, осознание должно произойти, когда придет другая генерация людей, потому что я уверен, что в России есть достаточно здраво думающие люди, но вот эта вот руководящая партия, она, я думаю, до этого не дойдет. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи зможуть Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз почуватися у безпеці на території України? Чи зможе українська влада їх захистити? Ну, я думаю, да. Хотя политика, она настолько многогранная, но на сегодняшний день, думаю, на территории Украины будет, наиболее безопасно. Скажіть, будь ласка, відомо вам щось про те, яка наразі ситуація у Криму? Чи чиняться утиски, репресії до кримських татар? Можливо, ви можете поділитися якоюсь свіжою інформацією? К сожалению, у меня свежей информации нет. Я постоянно информацию черпаю. Вот после работы прихожу в интернете, оттуда черпаю. Спасибі вам величезне, що ви долучилися до нашого ефіру. Учасник Кримсько-татарського національного руху Сулейман Джемілєв був на прямому телефонному